Всім гарного дня! Сьогодні хочу почати серію відео. Не знаю, чи вам сподобається, про те, що я роблю на дачі, як у мене взагалі життя йде на цій дачі. Що за чим, не знаю. Як в мене вийде, так що якщо пишіть, розповідайте, що подобається, що не подобається. Сьогодні буде перше пробне відео, 13 березня. Я третій раз приїхала на дачу. Перший раз я просто трохи вигрібла бесідку, таке, знаєте, листячко грязне. Вчора я приїжджала, просто записала відео, ще у нас дуже роботи немає, дуже мало було часу. Зараз покажу, що тут відбувається, який стан, що взагалі робиться. Дуже складна зима у нас була, багато в мене повимерзало, я дуже розстроєна. В цьому році я вперше, ще коли було обледеніння, яка, не знаю, у вас була погода, у нас спочатку пішов дощ, мінуса, все стояло, знаєте, як хрустальні всі дерева були в місті, я розуміла, що на дачі те ж саме. Потім днів на 5 було десь мінус 17, і лише потім пішов сніг. Тобто мінус 17 було по голій землі. Зараз стан рослин. Ось я вам покажу, що в мене тут коїться. Дуже-дуже складно рослинкам. Частина рослинок, подивіться, хвилюються за деякі трояндочки. Це в мене тінь йде від сусідського сараю. І саме оце місце, де тінь, ще в мене в воді. Така крига тут, гляньте, що тут робиться. Дуже багато води, прямо дуже багато, все стоїть у воді. Ну, сподіваюся, що все в мене виживе, ну, хоча б до землі обрізане. Але я скажу вам, що не всі троянди померзли. Ось погляньте, красунечки. Ну, тут ще складно казати, чому я, до речі, не рекомендую ранню обрізку. Бачите, ще тут крига, і коли вона розтане, ще покаже, наскільки перезимували ці троянди. Вон, в мене лілія росла, не знаю, чи вона в тій воді виживе. Бачите, гарна яка була. Ну, подивимось, що буде далі. Тут я минулого року десь в вересні посадила полуницю. Що я вам скажу? Мені таке враження, що полуницю я буду купувати, тому що вона прижилася, навіть трохи понаростала. Бачите? Але не знаю, може щось і виживе. Вода стояла ще 3 дні тому, ще тут просто була озеро таке стояло, повністю все в воді. Може, що і виживе, але мокриця жива. Часник померз. Був тут у мене часник. Ну, трохи живого є, але попримерзало все. Ну, як всім, так і нам, як каже моя мама. Але вже почала трохи працювати в теплиці. Я її перекопала ще з осені, трохи кинула туди на возику. І ось так по краєчку, тут добре видно на цибульці, бачите? Тут в мене волога. По краєчку посіяла я кінзу, салатики, шпінатики, по самому краєчку. Тому що тут будуть помідорки, тут будуть огірки. Огірків я саджу дуже небагато, ми майже не консервуємо. Дуже погано їдять у мене. І ось так по краєчку я посіяла. Чому по краєчку? Щоб не заважало, тому що помідори будуть на відстані десь від плівки сантиметрів 50. Тобто, поки помідорки підростуть, салатик цей вже поїсться. І можна буде новий салат сіяти десь на вулиці. А зараз 13 березня. Я його посіяла вчора, ще, звичайно, не зійшов. Ще й води в мене нема. Воду буду тягати з річки. Тут в мене було 2 баклажки, в теплиці зимували, але я її вже зрозходувала, то піду до річки. Ось подивіться, що в мене робиться за будинком. Сьогодні я хотіла оприскувати смородину, все привезла сюди, все купила. Але тут смородина ще спить. Зазвичай смородина вже починає розпускатися. Але в цьому році, бачите, боже, тут хоч би не посклизнутися, тут так склизько йти. І там вода, рослинки всі в воді. Ось погляньте, в якому це все стані. Земля привозна, у когось вище, у когось нижче, у кого як вистачило в свій час грошей. Хтось завіз тоді, як мама розповідала, по 100 камазів землі. Мої батьки тоді змогли привезти лише 40. Ну, трохи в нас земля нижче, то бачите,
у сусідів краще, в мене ще тут просто вода стоїть. Це вже не перший рік. Сьогодні в мене, знаєте, праця для, як каже моя мама, спочатку вмити обличчя, коли прокинувся. Перша в мене буде робота, це вигризти оцей квітник перед домом. Ось, покажу вам, отак вигрібаю сьогодні оцей квітник для того, щоб, знаєте, як то від людей. Щоб було хоч гарно подивитися. То, що там далі, людям не дуже видно. Я знаю, що люди завжди засудять, але хочеться, щоб, знаєте, проходили і було гарно. Ну, що встигну, сьогодні зроблю. І, чесно кажучи, тут піщаний ґрунт у мене в цьому квітнику. Тут я вже можу працювати. Але ось буквально пройти поруч. Тут вже інша, бачите, тут був затінок, он ще лід в мене. І тут просто не пройти. Тут настільки волого, настільки тут багато води. Я пообрізала в інших місцях всі гортензії, а сюди я ще просто не можу толком і долізти, тому що буду вся мокра. Я думаю, ще 3 дні вони мене почекають. Що в мене з моїх трав залишиться живе, я навіть не розумію. Подивимось. Все, що я сіяла минулого року. Подивимось, що з нього виживе. Багато з вас запитує, яка моя улюблена троянда. Моя улюблена троянда – це фламентанс. Так, вона квітне лише один раз, але настільки рясно і настільки довго. А ще за всі роки, що вона в мене собственно, коренева. Її живця вона вирощена. Гляньте, там вже скільки там просто огромезна вона. Вона ні разу не вимерзла. В цьому році теж, погляньте, брунячки вже починають набухати. Вона в мене на сонечку. Ця троянда жодного разу мене не підвела. Що не скажеш про П'єра. П'єр це П'єр. П'єр потрібно вкривати. Не знаю, може тут щось і виживе в ньому. Бачите, є такі гарні. Ну, подивимось. Пишіть, як у вас перезимували ваші троянди. Мої перезимували дуже погано. Дуже складна зима була. Ще десь є, бачите, ще не ріжу, нічого не чіпаю. Скоро буду йти у відпустку, може там буду починати, поки буде в мене багато часу. Пишіть мені, чи подобаються вам такі відео. Я планую показувати, що я буду робити. О, до речі, в мене сьогодні гість. Він сьогодні цілий день до мене ходить. Але у мене таке враження, що в мене просто моя кішка вдома гуляє. Думаю, може від мене пахне. Знаєте, як ото раніше я була ще мала, в нас були собачки, і коли вони гуляли, то вийдеш на вулицю, а за тобою свора собак. Так сьогодні біля мене коти труться. Сьогодні, вигрібаючи цей квітник, я вигрібла вже 2 відра чистотелу. Погляньте, він живий, він, бачите, жовтіє. Там, де пошкоджене. Я його винесла вже пару відер. Мені вже надбридло, чесно кажучи вам. Ось тут я виносила, гляньте, он тече, тому що я ж видирала як зря. Земля ще не политься, там ще лід. Він росте собі, йому нічого не заважає.